Тернополі мешкає сім'я переселенців з Луганська. Ми вирішили дізнатися, як складається доля людей за багато кілометрів від рідного дому. Пані Тамара каже, що для них життя розділилося на до і після. Родина Тамари Михайлівни була змушена покинути рідний Луганськ 4 місяці тому, адже війна впритул підібралася до їхніх домівок. Спочатку виїхав її син з дружиною та 2 маленькими дітьми. Знімаємо здесь ось цю квартиру. Ми благодарні дуже цій країні, яка нас приютила. Ми не українці, я білоруска, Олексійович русский. Вот эта страна, которая нас приютила в своё время, 40 лет тому назад. Больше 40. И мы должны были слушать вот это всё, что там говорят. Ми не могли уявити собі, що все так станеться. Зі сльозами на очах згадує жінка. Вони до останнього вірили, що українські військові звільнять Луганськ від терористів і вони зможуть повернутися додому. З травня по вересень Тамара Михайлівна разом зі своїм чоловіком Миколою Олексійовичем жили під обстрілами на дачі поблизу міста Щастя. У нас світла не було на дачах, перебили провода, трансформатор розбили вистрілами. А радіо було на батарейках. І я кожен час, як тільки новини, там були буквально новини, 3 хвилини. Я бежала к этому радио бегом-бегом, чтобы слушать. Что же там, Боже мой, скажут, что может быть уже. Коли бої в притул наблизилися до Щастя, син Євген приїхав за своїми батьками і забрав їх до Борисполя. Ми дуже тяжело переживали розлуку з внуками. Вот это был такой предопределяющий фактор всему. Не то, что мы там боялись, Господи, что-то снаряд попадет. Ну, то пусть попадал бы. Бог с ним. Пусть там могли бы в подвале пересидеть, ничего страшного. Но вот эту вот именно разлуку мы, они у нас выросли на руках оба. За декілька місяців сім'я влаштувалася на новому місці. Чуйна Бориспілька допомогла родині з житлом. Старшого хлопчика Дмитра влаштували у загальноосвітню школу номер 8. І їхали ще з таким наміренням, що ми не надовго. Ну, то есть ми вернемся в свої дома. Як би там не було. Ну, хотя вот как послушаем телевидение, то эта надежда всякий раз уходит. Сім'я не афішує, що вони переселенці, намагаються впоратися з проблемами своїми силами, але не завжди це вдається. Єдиний раз я афішувала, що ми переселенці, коли у нас украли саночки з двору дитячі. Вот. Но опять это я тогда сказала, что написала табличечку здесь, вот около калитки. Верните, пожалуйста, санки, у нас просто нет возможности их купить. Вот, другие. Вот это мы только сказали, что мы переселенцы. Так вообще мы не говорим. Людей своих забот, знаете, сколько хватает. Про Бориспіль та місцевих жителів у родини склалися тільки хороші враження. Люди очень хорошие в Бориспіль, такие отзывчивые. Никто не смотрит там, что, на каком языке говоришь, на украинском, не украинском. Хотя я за годы, вот я выучила украинский язык, именно я же говорю, из патриотизма к этой стране. И мы ходили в собесы, и вот в магазинах. Ну, мы, конечно, никуда особо не ходим так, чтобы общаться. С детьми погуляем и домой назад. Держава також не забула про своїх громадян. І сім'я вже отримала виплати за 2 місяці минулого року. По 840 гривень на кожного. І, слава Богу, нас ці гроші спасли. Ми заплатили, там же треба за 2 місяці за квартиру платити одразу. За перший, останній місяць. Ріелторам треба було заплатити, да? І ми, слава Богу, вийшли з цієї ситуації, іменно благодаря цим гроші. Прикрою несподіванкою стала проблема з працевлаштуванням Євгена, адже саме через роботу вони приїхали в Бориспіль. Фінансування підприємства припинили, і молодий чоловік став безробітним. Как будто бы пригласили его, как будто бы работал, как будто бы подходил, все как будто бы нормально. Да, потом сказали, что нет финансирования. Ну, это понятно ж, война. Після того, як родина виїхала з Луганська, всі знайомі відвернулися від них. На думку переселенців, вина того – постійне зомбування російським телебаченням жителів окупованих територій. Люди всі зайшли з ума, там просто там неадекватності дуже мало. Микола Олексійович каже, що всі проблеми зараз впираються в житло. Є жильйозність, все остальне. Ну, даже то прожити легше, да, там. Дуже легше. Все-таки легше, ніж. Просити про допомогу не хочуть або соромляться, адже розуміють, яка зараз ситуація в країні і яка кількість таких сімей, як їхня. Хотілося б, щоб як-то оберегтався в цій житті сам. Ну, тобто не розраховує, що хтось там прийде і принесе тобі кусок хліба. От, не розраховує на це. Теплими словами Тамара Михайлівна згадує офіцера Нацгвардії, який оглядав машину, коли вони покидали домівку. Ми проїхали блокпости всі, приїхали в Щастя,
Там надо было объезжать, прямой дороги в Счастье не было, 20 километров от Луганска до нашей дачи, и там 25 до Счастья. Мы объехали, приехали в Счастье, началась бомбежка. И они бегом уезжать, ребята, с Нацгвардии. Вот там положено было досмотр делать же, ну как положено. И они бегом так вот поверхностно глянули, потому что началась бомбежка. И они быстро разворачивайтесь и уезжайте, он говорит, парень, офицер там. Біженка розповідає, як вона вдячна всім людям, які їм допомогли в ці скрутні для нашої країни часи. Благодарить людей надо, которые нас приютили здесь. Которые нам все дали, и занавески эти, и кровати, и диваны, это все их. У нас ничего с собой практически, ну там, может быть, какие-то вещи в сумках были, а так ничего не было. До останнього Тамара Михайлівна вірить в те, що скоро війна все ж таки закінчиться, і вони зможуть повернутися до свого рідного дому. А поки що вони зі сльозами на очах згадують, як їм жилося, дивлячись на малюнок, що намалював старший онук Дмитро. Антон Ющенко, Юрій Юрченко, «Тема тижня», телеканал «Бориспіль».